Карта повітряних тривог, новини України та є допомога. Ось така вона трійка Google запитів минулого року. За статистикою компанії Google, 2022 докорінно змінив не лише реальне життя кожного українця, а й віртуальне. Так, що найбільш популярними персонами року серед українських користувачів стали головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, легенда столиці Привид Києва, голова Миколаївської ОДА Віталій Кім. Серед українських міст найчастіше шукали Гостомель, Бучу, Маріуполь. Покупкою року став генератор, а найбільш шуканими – відповіді на питання, що таке Swift, Lendlease і надзвичайний стан. А що гуглили минулого року дніпряни, зараз дізнаємося. Так як я волонтер, я шукала багато дуже різних там каски, шоломи, одяг для військових. Новини. А можливо ще щось? Більше нічого. Ви любите бути в курсі останніх подій? Так ситуація склалася. Напевно, де знайти щастя. А чому так? Не знаю, просто щось так воно буває. Трішки загубились? Трішки загубились, трішки шукаємо себе. Ну як, знайшли? Шукаємо ще в процесі. Новини України. А можливо ще щось? А чому так? Цікава ситуація в країні. Мабуть, бойові дії. То найчастіше. Тому що, вважаю, бути, як знаєте, у полі інформації, що відбувається в країні. Щось для себе, там, кіно, музика. Ну а так, в основному, це от останні новини з передової. Батарейки, павербанк шукала, і теплий одяг шукала. Ми кожен день щось шукаємо в інтернеті. А що зазвичай шукаєте? Інформацію, продукти, все що завгодно, ми ж сучасні люди. Я сказала, останні новини воєнні, останні новини воєнні, більше нічого, тільки міра хотів. В Вайбері там новини, там блискавка є такий канал. А, війна. А що конкретно, що саме? Ой, наші справи, чоловік в мене на фронті з першого дня, бо тому я завжди на зв'язку. Житло так, як я ріелтор. А ще дуже люблю музику. А яку? Класичну. Новини, які у нас зараз в Україні. А що конкретно? Як наші воїни ЗСУ, да, як вони захищають нашу країну. От ці всі новини, самі рідні. Новини, як наші мочать русню. Так що так. А можливо щось конкретне? Конкретно, кожен день дивився огляд на те, скільки росіян замочилось.